Всім привіт! Ми будемо сьогодні проводити розіграш по відзивам, які були написані за попередній рік. Соответственно, у нас тут є список відзивів з номерами клієнтів в нашій базі. Всім дякуємо за відзиви, які були написані. Будуть розігруватися дрілька Vitals, болгарка Vitals і водзик Vitals, як ми обіцяли. Відзивів було достатньо. Соответственно, було багато цікавих відзивів, які, я думаю, будуть полезні в дальнейшим нашим клієнтам. Дякую ще раз за відзиви. Ми проводимо розіграш. Перша у нас буде розіграна дрелька. Це буде у нас побідитель Олександр, номер 2436. Ми до вас потім перезвонимо після розіграшу, завтра, напевно, і повідомимо вас про виграш. Далі буде розіграна болгарка. Болгарка у нас Максим виграв. Номер Максима 68527. І буде розіграний лобзик. Лобзик у нас виграв Саша. Номер 32684. Дякуємо всім за то, що прийняли в наші акції, акціонному розіграші. Всім пока, звертайтесь, ми раді вас обслуговувати.